Всім вітанечко з Харківщини. Я дуже задоволена, що ви до мене приходите. І якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись. Мене звуть Юля. І сьогодні я розпочинаю свій тиждень визволення спиць та гачків. Це все я розпочинаю у рамках мого в'язанечка з дівчатками, у рамках спільного проєкту, який організувала чудова майстриня Олена Буганова. Мені дуже подобаються її такі маленькі тематичні спільнички. Вони стимулюють до роботи. Тому посилання на канал Оленки ви знайдете в мене в інфобоксі, розкриваємо і дивіться. Або, скоріш за все, в першому закріпленому коментарі. Мені здається, так зручніше. І навіть з телефона скоріше знайти, аніж інфобокс, бо не всім дається знаходити інфобокс. Також в цьому ж коментарі закріпленому ви знайдете посиланнячко на інших учасниць нашого спільного проєкту. Їх кожного разу кількість учасників зростає. Це дуже чудово, тому що це максимум і максимум натхнення. Тому всім бажаю гарного настрою. А зараз я хочу розповісти вам, що ж я хочу взяти на цей тиждень. Тиждень також буде амбіційним. І що мені вдасться видіти, знаєтесь, через деякий невеличкий проміжок часу, а для мене це пройде майже цілий тиждень. Тому, якщо вам цікаво, що ж у мене вийде, що мені вдасться, і ви ще не підписані на мій канал, то зараз саме час це зробити. Тому що так ви зможете знайти наступне моє відео і побачити, що ж мені вдалося зв'язати за цілий тиждень. І розповісти мені, чи така молодець є, чи ні. А я буду в'язати по списочку. Давно цього я не робила, і вважаю, це моя була величезна помилка. Раніше це мене мотивувало дуже. Що я робила, як це в мене був цей списочок? Я записувала ті проекти, які я хотіла взяти з собою на тиждень, і потім розписувала план по дням, що я маю зробити за цей тиждень, за цей день. Мені зараз кажуть, Юлю, то це ж не для творчості. Мені подобається така творчість, це мене трішки стимулює. Якщо приймати до уваги, що в мене купа роботи, яка мені така неочікувана, то, ви знаєте, нічого не згубила. Бо в мене тут лежать. Так. Тому давайте по порядочку. І так. Краще було б на столі, але в мене сьогодні такий настрій поговорити з вами в кадрі. Я тільки-но завершила знімати в'язальний влог. Я ще під натхненням від в'язальної зустрічі наших в'язального бранчу у Харкові, який пройшов минулої для вас суботи. Тому, якщо ви ще цього не бачили, і не бачили, які там чарівні роботи наших майстринь, також рекомендую подивитись попереднє відео. Я залишу посиланнячко на нього. Десь тут буде обов'язково. І я на минулому для вас тижні розпочала ось цю чарівну рукавичку на замовлення. Да-да, це моє замовлення. Ой, зараз одягну на руку і покажу, що в мене виходить. Зараз я вже відв'язала резиночку, відв'язала клин підйому, роз'єднала, і тепер я буду в'язати до кінця мінцинчика і потім робити збавляннячка. Рукавичка в'язалася індийським клином. Мені подобається такий варіант, чесно кажучи, дуже. Тому, якщо вам цікаво, то пишіть, і ми з вами також зв'яжемо таку рукавичку. Так. Ставити маркера тут ніде, тому що я тільки, як сенсу не бачу, я якраз тільки-тільки від'єднала від пальчика. Мені треба, чесно кажучи, відв'язати оцю рукавичку і наступну вже на завтра. Так що, ви розумієте. Встигну чи не встигну я підключитися, якщо вже буде готова робота на завтра, я не знаю. Якщо буде час, я підключусь і вам все покажу. Якщо ні, то просто зроблю десь якесь фото, що у мене вже ця робота дійсно готова. Ось так. Тому я ставити маркера туди не буду. Задля того, щоб не робити дірочки в петлях, тому що це замовлення, і мені хочеться, щоб воно було ідеально. Хоча там пух норки, і він має розпушитись. Так, я в'яжу рукавичку з двох ниточок пуху норки, одна ниточка мареносика і додаткова котушка, яка йде в комплекті з норкою. Норка – це ця, тут в мене немає ниточки з собою, з синьою етикеточкою, якщо буде потрібно, я на наступний включення покажу. Але в попередньому влозі я знімала норку, яка в мене була пряжа. Для цього замовлення мені видали цю пряжу. Тому
буду творити і показувати. Далі. Рукавички показала. Наступний етап, який мені б хотілося, щоб також був готовий, ну, чи максимум вже другу роботу також відв'язати, це моя шкарпетка з вівцями. Я під зйомочку кажу, але гляньте, яка вони чарівні. Дівчата багато хто не розуміли, і особливо, коли я знімала вартурмашками, ось так вони виглядають, мої чи з вівці. Дівчат. Подивився щось дівчат робіт, я в'яжу шкарпеточку з протяжечками, без протяжечок, точніше, кожну петельку перекрещую. Тому, якщо в'язати саме таким методом, як от в'яжу я, а мені це дуже подобається, то обов'язково треба в'язати, брати спиці на більший розмір. Тому що я бачу, дівчатка намагаються набирати більше петель, аби відв'язати шкарпеточку, щоб вона була дійсно сиділа по ніжці. Тому я вважаю, що краще взяти спиці такі більшого розміру і в'язати. Шкарпетка в мене відв'язана до клину, повністю клин підйому. Зараз я буду в'язати стопу, і тут я поставлю маркерочок. А знаєте, чому я тут поставлю маркерочок? Тому що саме цей маркерочок я поставлю трішки з іншої. Чекайте, ну. Правильно, трішки з іншої сторони. Саме цей маркерочок у мене є орієнтиром початку ряду. Тому я його поставлю. Мені буде так зручніше. Зараз. Покажу вам, звичайно. Ви бачите, я його вже поцепила. Я ще, звичайно, передню частинку не дов'язала, ну то дрібничка, я ще вважаю. Так, ставимо. Наступні моя туніка, максимально її просунути. Ви чуєте? Максимально просунути. Хоча план у мене на сьогодні доволі амбіційний, вражаючи, що мені треба їх завершити рукавиці ще. Так. Ось, бачите? У мене вже ці рукавчики від'єднані, і на сьогодні я хочу дов'язати повністю, тобто це десь 12 рядів. Я поставлю десь у серединці маркерочок. Ой-ой, ні, краще я його буду ставити, ну давайте я його поставлю десь у серединці, бо боюся, що я загублюсь. Я ж буду збавляння ще робити, мені ще багато їх робити. Що буду переодягати цей маркерок? Хоча чого він не згубиться ж? Він же залишиться просто на тому місці. Ось так, бачите? Це мій маркерочок для збавлянь. Ось так. Я буду в'язати туніку. А також по плану в мене завершити дві іграшки, тому що у наступних стартах я хочу ще дві розпочати хоча б. Так, це мій сніговик. Я вам показую там, що в мене є, що в мене вийшло, щось у мене тут з ніжкою. Трішки припачкалось, все добре. Тож думав придеться прив'язувати ще ніжку. Так, у мене не відв'язана, як ви бачите, ручки. Точніше, ось ця річ, це ручка, але щось мені тут не зрозуміло, я щось не крутила. Можливо, все і правильно. Це ж така рука цікава має бути. Одним словом, руку мені треба відв'язати, дві руки і чубчика зв'язати, зібрати докупи і сніговичок в цілому. А де гудзики ділись? Ну добре, зараз я пошукаю гудзики, не можу знайти. Я ж їх відв'язала. І на відео там було. Ну добре. І, звичайно, мені залишився ще дракон. На дракона трішки більше треба попрацювати. У дракона я маю голівку цілу, про яку я вам показую вже 100 років, як кажуть. І ось таке тіло. Саме тіло не наповнене ще. Ще треба наповнювати його, але тут треба ще робити вишивку по животику, тому я не наповнюю. І мені, здається, буде зручніше пришивати йому гривку і хвоста, коли воно буде не наповнене. Мені треба буде пришити ще хвоста і гриву. Зараз піду шукати пуговички свої у сніговика. І ось так. Тобто, в мене по списку 5 процесів. На сьогодні я запланувала завершити, звичайно, рукавиці. Це саме перше буде. Дов'язати дрібні деталі сніговика. Я буду трішки відволікатися і дов'язувати дрібні деталі для сніговика. Тобто, це чубчик і рукавиці, і ручки. І нові пуговиці, мабуть. Де ж їх подівала? Зараз пошукаю. Якщо знайду, то добре, ні. То прийдеться знову перев'язувати. Але про це я вам розповім. Потім
зібрати сніговика, але я таки не купила намистинок, тому під питанням, чи я його повністю зберу, можливо, якщо ні, то я просто попришиваю ручки, прошию гудзички, можливо, прощу носика, вищу ротика, а вже оченята, хоча як з оченятами було б цікавіше працювати. Можливо, вже завтра куплю, тому що сьогодні я забула. Ну, вчора якось вилетіла з голови, не пішла в ту сторону, пішла в іншу, на Холодній Горі. Так, хочу дов'язати пройму туніки і відв'язати шкарпетки стопу, це 34 ряди, але не факт. Ще й повишивати мені хочеться. Так, на сьогодні я беру обов'язково ці рукавички і дрібні деталі, а все інше, як піде, в плані є, подивимось, бо мені ще треба сходити на пошту і забрати чарівну пряжу. Я підключусь, скоріш за все, вже ввечері сьогодні. Перед тим, як повернеться Рома з роботи, у мене буде трішки часу, маю надію, і я підключусь, я вам покажу, що мені вдалося, і розповім про план на завтра. Бо завтра я не впевнена, що мені вдасться підключитись, але якщо вдасться, то покажу, що ж мене там вдається. Ну, будемо дивитись. Я буду намагатись підключатись і показувати, що ж мені вдається. Сьогодні в мене понеділок, я вже віддала замовлення, я маю надію, ви там побачили на початку шматочок відео, який я знімала готової роботи. Зараз 9 вечора і я, можна сказати, тільки розпочала працювати. І сьогодні я взяла в роботу нову рукавичку, розпочала, що в мене є час, годин до 11 пов'язати. Я, ой, дивіться, яку красу зробила, залишилась. І вже всі детальки маю, тобто мені залишилось зібрати і зібрати. Ну і вже готову роботу, скоріш за все, саме цю я вам покажу в кінці тижня. Вже як дозбираю, маю надію, що він в мене буде, цей красунчик. І мені дали ще, замовили нам три пари. Я розв'язала про це. Тобто ось одна пара, яку я розпочала в'язати. Цей ось моточок, я вже, бачите, таку точку зняла. Це залишок з попереднього моточку. І все разом я над ним працюю. Ще дали один колір червоного. Але цей червоний колір більш такий з білим. Чесно вам кажучи, якщо ось я вам так кладу поряд, то вам не видно. Тільки структура вас трішки інша. Але тактильно відрізняється і... Навіть етикеточки відрізняються. Дивіться, на цій етикеточці немає надпису. Да? Ось така вона. Теж є нотики там і там. Але на цій немає надпису. Є китайська вся мова або ось англійською. А на цьому є російською. На жаль, надпис. І тут ось номер кольору. Дивіться. Ось, трішки зацепилось. Ось так буде. Бачите, колір 810-й Мінк Ярн. А тут також 810-й. Але відмінність є. Ось на китайській, бачите, 810-й. 16 на 2. 50 градусів. Так що ось така в мене є робота. У мене. І ще буде пара. Тобто я з цього червоного маю зв'язати дві пари і третю пару з сіренького, ось такого гарного ніжного кольору. Ниточка така м'якесенька. І тут колір 894. І, до речі, цей сіренький має таку ж саму етикетку, як і оцей червоний. Відрізняється. Таку маму какую-то. Ось так. А, і сьогодні розпочалася трішки в'язати туніку, не знаю, скільки в'яжу, але хочеться її також пов'язати, я за неї засумувала. Тим паче, я тільки відзяла відео,
ідею розповіла, що я хочу робити з цією тунікою. Я маю надію, ви вже його подивилися. Сьогодні в мене вівторок і підключення з нашого автомобілю. Я в'яжу шкарпеточку в дорозі, зараз вже відв'язала 10 рядочків. Мені треба, що було, тобто є вже 15, ще треба 19 рядочків і буде мисочок в'язатися. Не знаю, поки в дорозі, може, й довіжу до мисочку, бо мисочка чорного кольору буде, бо мисочок буде чорного кольору, а я пряжу не брала. Пішла в'язати, поки чоловік не повернувся з нової пошти. Ну що ж, друзі, сьогодні в нас вечір середи, і я підключилась для того, щоб вам показати свої просувальничка. Вони в мене невеличкі, але я все ж таки маю готову роботу. Хто за мною слідкує в інстаграмі, той бачив, що ця готова робота була в мене вчора вже вночі. До речі. І мова йде про ось цього чарівного олуфа. До речі, це вже друга готова робота, яка в мене є за цей тиждень вночі. Тобто, перша в мене були мої рукавички, які я вже віддала замовниці. Да? Зараз я працюю на я попрацювала і завершила свого олофа. І, звичайно, в мене вже є ось одна рукавичка. Вона вже повністю готова. Це вже друге замовлення. Мені ще треба до кінця тижня відв'язати ще дві пари, одна буде червона і одна сіренька. Хто дивився, той бачив, я про це розповідала. І друга у мене ось на такій стадії. Думала сьогодні відзняти відео підсумків. Ой, знову я тут наплутала вузлика. Оце мене дуже довго зупиняє. Думала сьогодні відзняти відео готових робіт за осінь мою в'язальну, але вирішила, що ні, я не буду поспішати, тому що я впевнена, що цю рукавичку другу, ну цю пару я сьогодні завершу. Якщо не сьогодні, то вранці. Ну я хочу завершити її сьогодні, зараз о 7:30, тобто я хочу її завершити, цю рукавичку, і розпочати ще одну, і ще одну червону буду розпочинати. Тобто в мене спочатку червоний бум, до речі, мене не, взагалі ніяк не напрягає, що я в'яжу все червоного кольору. І вчора я поїздила з чоловіком, я там трішки знімала, я думаю, вже бачили цей шматочок. Як я пов'язала, це також викладала і в інстаграмі. І мені залишилось, здається, півтора ряда, і я буду починати в'язати мисочок. Тому я сьогодні почередую поки що з цим. Хочу завершити цю шкарпеточку і, мабуть, не розпочну. Мабуть, я сьогодні розпочну в'язання ще однієї жакарди. Ні, я розпочну, мабуть, а вже завтра розпочну в'язання ще однієї жакардової шкарпеточки, яка йде у кольоровому році. Правда, я ще до кінця не визначилась з малюночком. Треба спочатку сьогодні зараз сяду, поки буду в'язати, і передивлятися якісь картиночки на Пінтересті паралельно, щоб в'язати собі шкарпеточку. Ну і туніку мені залишилося, здається, 2, якщо не пам'ятаю, чи 3 ряди із збавляннями. І я на кінець перейду на те, на що я давно хотіла і думала. Це мова йде про мої ці, як їх називають, скажіть, будь ласочка, просто передню частину, і там мені треба вирахувати скільки рапортів. На жаль, я думаю, не буде. Туніка готова роботи, все ще дуже багато часу мене забирає, звичайно, замовлення. Але я буду працювати над ними. А, і знаєте, що я розпочала сьогодні ще? Я розпочала хвіст дракона. Ось, дивіться, скільки в мене. Це позиція 7 рядів. Хвостика мого дракончика. Тому зараз на вечір у мене план дов'язувати рукавичку, дов'язувати цю шкарпеточку, розпочати нову, зв'язати хвоста дракона. Ну, якщо в мене ще час залишиться, то я, можливо, зроблю 3 ряди закриття, щоб повністю вже вийти на тіло, на передню частинку, точніше, правильно сказати, наперед, да, моєї туніки, і буду поступово в'язати.
Але про це все я розповім вже завтра. Ну що ж, друзі, в мене вечір четверга, хаос на столі. І трішки хочу вам показати результатів роботи за минулу добу. Хочу сказати, що в мене є вже готова робота. Це мої ось ці рукавички, які я в'язала. Не мої, а на замовлення. Я їх ще не прала, звичайно. Ось така красота у мене є. Я маю надію, що сьогодні в мене буде ще готова одна рукавичка. Вона ось на такій стадії у мене зараз. Ой, трішки перевернула мікрофон. Вибачте, будь ласка. Так, я тільки-но відзняла відгук про пряжу норочку, бо є про що сказати, поговорити. Я здивована, я вам розповідала, що оточки відрізняються, коли знімала відео, і це навіть дуже-дуже відчувається. Я, звичайно, після прання більш детально це все розповім, також дозніму той шматочок відео, і якимось із днів він вийде на каналі, ви там все зможете це побачити і познайомитись з цим всім. Так. Але я сьогодні не тільки розпочала рукавицю, у мене сьогодні два старти було, як ви можете уявити, а зараз поясню чому. Старти в мене були два, тому що мені потрібно відв'язати процес для кольорового року. Так, прибираємо рукавичку, бо мені ще після цього всього треба ще й зробити буде фото. Так, темою в кольоровому році у нас був жакард. Я вчора сіла і думаю, ну мені ж треба знайти якийсь жакард цікавий. Я не можу нічого придумати, у мене нічого не йде на думку. Я довго думала, потім я вирішила, що я хочу цікаву шкарпеточку. Тому я вирішила поєднати між собою ось такі два кольори. Це залишки. Це дійсно залишки, тому що я анонсувала, що я хочу вив'язувати всі свої залишки, а вже потім братись за моточки. Моточки в мене також немало. Хто не бачив те відео, я рекомендую вам подивитися. Я залишу також в інфобоксі посилання на відео про ту пряжу і про те, де я казала, що я хочу спочатку вив'язати свої залишки. Виключеннями будуть тільки замовлення і одна пара чорних шкарпеток для чоловіка, яку я ніяк не розпочну, тому що я ще досі не замовила пряжу. Тому поки що так. До речі. Ну, то є таке. Ось. Тому я вив'язую залишки з процесу шкарпеток, які я в'язала. Хто пам'ятає, дві пари у мене ось таким кольором. А чого я вирішила, що три? Ну, то добре. Також це будуть укорочені шкарпеточки, і вони будуть з таким зимовим жакардиком. Я не буду поки що розповідати, хочу потримати невеличку інтригу. Якщо вам цікаво, поставте на паузу. Чесно кажучи, чи буду я зараз над ними працювати, мабуть, я дійду до вив'язування п'яточки, тому що я там трішки задумку одну зробила, щоб поєднати між собою це все. Тому я, мабуть, зараз там дійду до вив'язування п'яточки. Ну, вони будуть коротенькі, я вам кажу, які. І все. І поки що відкладу, бо я хочу попрацювати зі своєю тунікою. Я так і не допрацювала. Мені залишилось три збавляннячка, да, як кажу, три ряди по одному збавлянню з кожної сторони. Я ніяк це не зроблю. Ну, і, звичайно, працюватиму над рукавичкою і дракончиком. Тому пішла творити. У мене ще є два дні в запасі до кінця тижня. Тому зустрінемося. Вже завтра. Я розповім, що ж мені дало. Сьогодні субота і залишилось підвести підсумки, тому що в цілому я знімала кожного дня, показувала вам, що в мене виходить, що не виходить, і тому в цілому, ну, можна сказати, нема про що довго тут розмовляти. Ось мої дві пари червоних рукавичок, третя уже у замовниці. Я працюю сьогодні над ще однією четвертою парою сірою, бо мені дали якраз на три пари червоних. Ну, спочатку було на дві пари, хто пам'ятає, я про це все у влозі розповідала. І в мене вже готові, як кажуть, роботи. Я дуже задоволена цим. Тобто я маю на сьогодні чотири готові роботи. Три пари рукавичок і одна іграшка голов. Ну, в цілому непогане звільнення спиць. У мене був такий конвеєр. Звільнила, знову одягла. Якщо бути правильним, то на цьому тижні я розпочала три
пара рукавичок, а також одну пару шкарпеток, тобто чотири процеси, тобто якби чотири готових роботи і чотири завершені. Ось так виглядає моя шкарпеточка, яку я розпочала. Я відв'язала, більш нічого не робила над нею, бо ніколи було працювати. Я не витягла, ні. Десь, мабуть, спиця ще. А, ну, то, звісно, я петлі зняла. Зараз, почекайте. А, ні, фу, не зняла. Добре, я ж п'ятку в'яжу. Я розпочала все-таки п'яточку. Ось у мене така, бачите, невеличка доріжечка. Відсилання до цієї прячі. Мені здається, ці такі шкарпеточки мають бути такими, як це назвати, автентичними чи як. Я, чесно кажучи, не знаю, як правильно назвати. Мені дуже подобається. Зараз зроблю фото, бо я процесу так і не скинула фото процесу. На жаль, ну якась я не дуже зібрана. Дякую, Надійки, за те, що все, що ми маємо. Ось такий. Така краса. П'яточку я вже відв'язую. Ну, зараз бачите, як завжди, мені здається, в кожна майстриня, яка в'яже на замовлення, спочатку робить замовлення, а вже потім іншу роботу. Туніка знову залишилась на задньому плані. І динозаврик не дов'язаний. Тобто я хотіла динозаврика зв'язати, але він не дов'язаний. Зараз буду, мабуть, чередувати його з рукавичкою. Але мені хочеться сьогодні рукавичку завершити і розпочати нову, як мінімум, до половинки. А у мене тільки, бачите, який експеримент, бо я для вас знімала відеоурок по в'язанню індийського клину. В майбутньому, коли у мене видасться вільна хвилинка для його монтажа, я його змонтую. І, звичайно, він вийде на каналі. Ось показала і направо, і наліво, щоб було зручно. Зараз це все задоволення розпущу і вже піду в'язати правильно. Ну, тобто мені треба розпустити три ряди, щоб було зрозуміло, як працювати вам. Ну, це було необхідно для відеоуроку, тому що по-іншому, ну, ніяк, мені здається. І на цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!